Дочекалися, сніг взимку таки буде на всій території Закарпаття, прогнозують синоптики. 14-15 січня, то також по території області будуть випадати опади у вигляді снігу, але це буде незначний сніг, подекуди помірений сніг, тобто буквально там 5-6 до 7 міліметрів, не більше того. Щодо температурного режиму, найближчі кілька днів коливання незначні, в день від 2 градусів тепла до мінус 3, на високогір'ї 8 градусів морозу. А от починаючи вже із 14 січня, температура повітря активно знизиться досить, тому що у нас буде відбуватися надходження арктичної повітряної маси з півночі, тобто з території Росії, Скандинавії, з Балтики. Тому температура повітря вже 14 січня вночі по всій території області від 2 до 7 морозу, на високогір'ї до 12 морозу. Щодо денних температур повітря, то вони будуть в межах від 0 до 5 морозу, на високогір'ї до 10 морозу. Найхолодніше протягом тижня буде вихідними 16-17 січня до 19 градусів морозу в горах. Вночі варто бути обережним. Оголошено штормове попередження по всій області протягом доби 13 січня. Інтенсивні опади снігу та ожеледиця на дорогах, на високогір'ї посилення вітру та хуртовини.